24 грудня римокатолики святкують Різдво. На святвечір віряни збираються у церквах, а бажаючі причаститися мають сповідатися напередодні. У лютеранській церкві Святої Катерини в Києві зібралися прихожани західного обряду. Серед них українці, поляки, німці, англійці і скандинави. На органі, в якому більше тисячі труб, грають різдвяні хорали. Співає хор. Здебільшого це не професіонали, яких навчають співати в общині. Традиційними є вистави про народження Христа. В німецькій культурі і взагалі в європейській культурі Рождество завжди було більш головним, ніж Новий рік. Женщины должны что-то спечь, можно яблочный пирог, это считается лучшим из всего. Робимо адвент-календар, спеціальний календар, в який кожен день кладемо цукерочки або шоколадні якісь подарунки для всієї сім'ї. Після служби прохожани йдуть додому. З першою зіркою закінчиться їх 4-тижневий піст, і вони зустрінуть Різдво за святковим столом. А вранці, 25 грудня, діти отримують подарунки. Отак святкують Різдво у німецькій традиції. Марусі подарували солодощі і навіть мене не лишили без подарунку. Юлія Кулик, Юлія Кочетова. Спеціально для епізодів.